Пишу прозу, вірші, скажімо так, пишу про людей. Про те, що бачу, про те, що відчуваю, про те, що, можливо, десь колись торкає. Сьогодні буду представляти громадянську, інтимну лірику. До цього був на Донцов фесті, от це, скажімо так, братній проект, який відбувся у Мелітополі, от ще 2 тижні тому. От, в принципі, мені подобається такий формат. От, я сподіваюся, що такі фестивалі будуть проходити і надалі. Беру участь в історичному диспуті, де представлю мною підготовлений, але не опублікований рукопис Якова Гальчевського «Думки про долю України». А також це буде фотолекція з представленням фотографій студентів, випускників Української господарської академії в Подібрадах, вояків армії УНР, які були виходцями з Проскурова, Кам'янця-Подільського та інших міст на території сучасної Хмельницької області. Сьогоднішній фестиваль, це вже черговий фестиваль, присвячений Якову Гальчевському, відбувається на Поділлі, на Хмельниччині. Власне, це є батьківщина його, бо він, власне, народився на Хмельниччині, на Поділлі, і тут відбувалися його найважливіші віхи життя, тут проходила його повстанська боротьба. І так далі, і так далі. Ми будемо презентувати і цю брошуру, і будемо презентувати черговий матеріал, який пов'язаний з відомими уродженцями Хмельницького краю, славного Поділля, які брали активну участь в боротьбі за здобуття української державності у 1917-20-х роках.